Як Галицька митниця відсвяткувала початок роботи? Чому на проспекті Чорновола 57 зносять МАФ? І наскільки підняли ціни на Личаківському цвинтарі? Поміж цим сьогодні випуск обговорюватимемо ще й таке. Куликівський ОТГ «Бути» – ще одну територіальну громаду створять на Львівщині. Демонтаж фонтану перед оперним театром. На проспекті Свободи взялися зносити водограй. Нові методики. Львівські урологи вперше прооперували пацієнтів із сечокам'яною хворобою, гнучкими ендоскопами одноразового використання. Тільки-но поцупив, як уже впіймали. В Новояворівську затримали чоловіка, якого підозрюють в крадіжці з магазину. До поліцейських звернулась продавчиня, що вночі з торгівельного закладу, де вона працює, викрали побутову техніку та товар на суму близько 100 тисяч гривень. Не стало також травматичної зброї, що належала продавцю. Поліцейське з'ясувало, що до злочину причетний раніше неодноразово судимий чоловік. Вони завітали до нього і вилучили з помешкання речові докази. Зараз зловмиснику загрожує до 6 років тюрми. Затуманило голову. Поблизу Раверуська автомобіль ВАЗ злетів з дороги. Трапилося це на очах у медиків, які повертались з виклику. Вони одразу підбігли до водія, щоб переконатись, чи все гаразд. І від госпіталізації керманиш відмовився. Поліцейським же він сказав, що не зрозумів, як так вийшло, адже неодноразово їздив тією вулицею. Але інспектори помітили, що він був на підпитку. Від перевірки драгером водій відмовився. За нетверезу їзду і аварію йому виписали протоколи. Нова Галицька митниця тільки почала працювати, а на кордоні вже впіймали кількох порушників. Відсвяткували запуск нового органу елітним алкоголем. 17 пляшок колекційного вина вилучили в пункті пропуску «Краковець». Вартість окремих напоїв сягає близько 36 тисяч гривень. Перевозили контрабандний алкоголь в мікроавтобусі серед особистих речей. Воно вилучило, справу скерують до суду. Прихований товар знайшли і в ще одній автівці серед вживаної техніки та велосипедів, які ввозили до України. Митники виявили ще й нові стоматологічні інструменти вартістю понад 150 тисяч гривень. Їх у порушника конфіскували. Контрабандисту загрожує штраф. Доленосна зустріч. В Парижі відбувалась чи не найобговорюваніша політична подія попереднього тижня – переговори Нормандської четвірки. Останні лідери України, Німеччини, Франції та Росії зустрічались 3 роки тому. Фокусною темою цьогорічних переговорів стало питання окупованих територій Донбасу. Що може змінитися зустріч для України та чому так бояться наслідків переговорів, з'ясовували мої колеги. 4 країни-учасниці та одна фокусна тема. Вперше за останні 3 роки Україна, Франція, Німеччина та Росія сіли за стіл переговорів. На цю зустріч шостий президент України поспішав потрапити ледь не одразу після своєї інавгурації. Після блискучої перемоги на виборах взявся одразу до відеозвернень. А тепер хочу звернутися до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Надо поговорити? Надо. Давайте. Обсудимо, чий Крим. И кого там нет на Донбассе? Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы, президент Соединенных Штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Олександр Григорьович Лукашенко з удовольствием прийме нас з вами в Мінські. У планах Росії під час цієї зустрічі обговорити питання Донбасу, що стосується розведення сил, особливий статус окремих районів, так зване зняття економічної блокади, обмін полоненими та відновлення залізничного сполучення із окупованими територіями. Чимало очікувань у Росії є щодо можливості проведення виборів на сході нашої країни. В Україні ж до цієї поїздки гаранта поставилися з пересторогою. Одночасно у декількох містах люди вийшли на акції з вимогою не поступатися українськими інтересами під час переговорів. Російська Федерація хоче затягти нашої України зашморг у вигляді особливого статусу, хоче, щоб внесли зміни в Конституцію, хоче, в принципі, впихнути нам Донбас на токсичних, неприйнятих умовах. Позиція України безумовно протилежна. Ми хочемо повернення Донбасу на безумовних засадах або принаймні на прийнятних умовах. Відповідно, позиції дуже різні. Відповідно, враховуючи те, що вони настільки різні, швидше за все, ми не побачимо якогось прориву на нормандські зустрічі. Чітких заяв, з якими вимогами їде Україна на цю зустріч, так і не озвучили. Партія президента акції із закликом «Ні капітуляції» не підтримала, хоча тут суперечить собі, бо ж президент каже, що капітулювати не збирається. Політика любить мовчання. І якщо зараз я всі вам розкажу деталі, з якими я їду на ці перемовини, я буду без зброї за столом, серед яких деякі люди будуть озброєні. Тому, якщо можна, деякі деталі я не хочу розповідати.
в таємниці залишилося і питання, чи відбудеться все-таки окрема зустріч між Путіним і Зеленським. Що б там не вирішив глава держави, експерти не радили йти на такий крок. Я вважаю, що особиста зустріч є зайва, небезпечна, тому що ми розуміємо, що досвідчений кагібіст швидше за все переграє досвідченого коміка. Росія станом на сьогодні заперечує присутність своїх військ на території України. Тому які вимоги, хто і кому буде виставляти, зараз не до кінця є зрозумілими. Насправді, на наш погляд, на погляд українців, Україна мала би виставляти вимоги до Росії, так? Але те, що відбувається навколо цієї зустрічі, виглядає дещо навпаки. Переоцінювати значення зустрічі Нормандської четвірки фахівці також не поспішають. Пояснюють, від Росії варто чекати поступок лише у тому випадку, якщо ця країна матиме для себе певну вигоду. Ми прекрасно розуміємо, що без волі Путіна, без волі Росії цей конфлікт з мертвої точки не буде зрушено. І фактично на 90, там, напевно, 5% саме дирижером цього конфлікту і тим, хто може долю його вирішити, є саме російська влада і російський президент. Через зустріч Зеленського із Меркель засідання Нормандської четвірки дещо перенеслося. До виходу нашого матеріалу в ефір все, що обговорювали лідери чотирьох країн, залишалося невідомим. Чи пішов хтось із учасників дискусії на поступки та чи змінить щось ця дипломатична зустріч, розкажемо у наступних випусках. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут. Зберегти не можна. На проспекті Чорновола 57 зносять незаконну забудову. Зі слів Андрія Москаленка, заступника міського голови з питань розвитку, замість споруди площі 56 квадратних метрів на ділянці почали зводити конструкцію на майже вдвічі більшій площі. Тож у мерії прийняли рішення демонтувати МАФ, який підприємець самовільно розбудував. Та на заваді комунальникам знести споруду стали представники забудовника, принаймні так вони назвались. Вони стверджують, що дії міськради є незаконними, бо не опираються на рішення суду. Ми точно це будемо оскаржувати. І питання не в тому, що, тому що у нас зараз щось в Україні такий принцип, та якщо навіть щось незаконно, треба можна діяти так само незаконно. Орган місцевого самоврядування принаймні мав би так само діяти законно. І поліція так само мала б діяти законно. І є у нас встановлений порядок. Та попри протести представників забудовника, міські служби все ж розпочали демонтаж МАФу. Тут завжди був МАФ, який самовільно збільшився, його тричі штрафували. Зараз завдання розбирати цю конструкцію. Цей МАФ, я вірю, що буде виключений з перспективної схеми МАФів, але в нього і так закінчується дозвіл 1 січня. І окрім того, він вже скасований паспорт прив'язки. Тому роботи зараз є легітимні тут. Зміни до бюджету, питання фінансів, нелегальної забудови та чимало іншого сьогодні обговорили посадовці на виконкомі міськради. Серед іншого – питання благоустрою та містобудування. Зокрема, проголосували за передачу відремонтованої площі митної на отримання Личаківської райадміністрації. Підтримали передачу іншого об'єкту – Галицькій райадміністрації. Меморіальні плити, які встановлені на вулиці Замарстинівській біля пересильної тюрми. Це вже завершення того меморіалу. Зараз встановлено останні 16 плит, на яких викарбовано 435 прізвищ людей, котрі в тій тюрмі перебували, котрих пізніше відсилали вагонами з поблизької колії на Сибір. Виконком також проголосував за дофінансування допомоги дівчинці, яка постраждала від коня в центрі Львова. Загалом на її лікування виділять 150 тисяч гривень. Нагадаємо, на початку листопада на проспекті Свободи жеребці, запряжені в карету, злякались фейерверку, дриминули через пішохідну алею та протаранили лавку, на якій сиділа 15-річна дівчинка. Вона отримала серйозні травми і досі оговтується від події. Ще одну територіальну громаду створять на Львівщині, а саме Куликівського ОТГ. До її складу війдуть 5 сільських рад, які можливості надасть таке об'єднання мешканцям довколишніх сіл, дізнаєтесь в нашому сюжеті. Селищні голови планували об'єднати Куликів, Великідорощів, Надичі, Смереків та Артасів в територіальну громаду вже давно. Розробили необхідні дорожні карти, перспективний план розвитку та інші документи. А на зборах щодо створення Куликівської ОТГ людям розповіли, що облдержадміністрація вже підтримала об'єднання їхньої громади. А її очільник Львівщини Маркіян Мальський підписав відповідне розпорядження. Нас було важливо зберегти добровільність. При тому ми зберігаємо наші старостацькі округи, де є населення менше тисячі, наприклад, згідно примусово вже не буде старостацьких округів.
Добровільне об'єднання має принести нашим громадам якісні послуги, наближені до людей. До того ж, громада вже показала свою податкоспроможність для добровільного об'єднання. Зокрема, за минулий рік вона майже вдвічі перевищила необхідний мінімум. Разом з тим, селищні голови прогнозують, що через 2 роки економічна спроможність ОТГ підвищиться втричі. Цьому, зокрема, посприяє і вдале географічне розташування. Це є вздовж дороги Львів-Рава-Руська. Сьогодні біля нас будується і на наших теренах земельних будується конфесійна дорога. Це так само є плюс. Великий плюс є, що поряд є кордон, логістика. Це все буде впливати на майбутню громаду. Правильний тільки підхід, командний дає плюс. До складу Куликівської ОТГ увійдуть 5 селищних рад, а це майже 13 тисяч людей. Сьогодні Куликівська громада в тому формативі, що є, вона є, відбулася. Попередньо в нашій була намальована Зашківська сільська рада. Ми дали всі листи, Куликівський селищний голова надіслав голові Зашківської сільської ради, але громада виявила бажання не приєднуватися до нас. В майбутньому вони можуть бути довключені, але це є суто питання вже громади Зашківської. Наступним кроком на зустріч створення Куликівської об'єднаної територіальної громади буде звернення до ЦВК, щоб комітет призначив дату виборів у ОТГ. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут». Не дешевий упокій. Львівська мерія підняла ціни на Лучаківському цвинтарі. І тепер вхід на територію кладовища коштуватиме не 40, як раніше, а 50 гривень. А для студентів та школярів вартість прогулянки музеєм-заповідником залишилась незмінною – 30 гривень. Подорожчали також групові екскурсії, проїзд територію некрополя, поховання та благоустрій могил. Так, наприклад, копання стандартної ями в літній період коштуватиме 1380 гривень, а зимою – 2287 гривень. Утримання благоустрої Грубівця на 20 років обійдеться родичам покійного від 43 до 130 тисяч гривень. Детальніше з цінами можна ознайомитись на сайті міськради. Перевірити вантаж габаритних автомобілів у пункті пропуску Шегині-Медика, Краковець-Корчова, Рава-Руська-Гребен запустили скануюче обладнання. Стаціонарні сканери для огляду вантажівок та контейнерів працюють поки тестово. Спеціалісти наразі детально вивчають особливості роботи цих приладів. Нагадаю, про встановлення скануючих систем для фур на кордоні стало відомо ще в липні цього року. Демонтаж фонтану перед оперним театром на проспекті Свободи взялись зносити водограй. Розбиратимуть стару конструкцію близько тижня, а до осені наступного року мають завершити будівництво нового сухого фонтану. Яка вартість робіт і як виглядатиме новий водограй? Дивіться далі у випуску. Роботи з демонтажу фонтану на площі перед Львівською опорою розпочато. Завершити їх планують за тиждень. Розбір водограю обійдеться у 300 тисяч гривень. Коли буде проведений демонтаж, тут прийде будівельна структура на замовлення благодійного фонду «Сукар-Браво» і почне роботи якраз будівництва. Ну, в першу чергу почнуться земляні роботи по влаштуванню інженерних мереж, по влаштуванню технологічних приміщень. Комунальники намагаються демонтувати старий фонтан максимально обережно, адже на нього вже є плани. Були різні думки стосовно, де це можна спорудити. Ну, так, основний варіант, який розглядається, це передача Старійському парку, щоб там провести роботи або по будівництву навколо фонтану там існуючого, або будівництву якогось нового фонтану. Площу обгородили парканом, на місці працює техніка. І вже зовсім скоро від фонтану, збудованого у 2008 році, не залишиться й сліду. Натомість облаштують тут новий сухий водограй. Фінансує реконструкцію фонтану та самої площі перед оперним театром азербайджанська нафтова компанія. Це не перший проєкт компанії «Сакар Енерджі Україна» в Україні. Політика самої компанії «Сакар», а не тільки вести бізнес в той країні, де вона присутствує, але вона присутствує в цих країнах зі своїми соціальними проєктами. Завершити усе планують вже наступної осені. Вартість робіт становитиме близько $1,5 мільйона. Приблизительно где-то $1,5 мільйона предусмотрен проект, но понимаете, что при строительстве возникают какие-то там дополнительные
расходы. Ну, думаем, что мы уложимся все же в этот бюджет. Силует скрипки, гриф якої вестиме просто до входу в оперний. Нові плитка та освітлення, багато рослин, клумб та лавок. Ну і, звичайно ж, сухий фонтан. Так виглядатиме площа перед оперним уже через рік. Марічка Драбич, Юрій Яворський. Правда тут. А зараз хочемо ще раз нагадати львів'янам і гостям міста, що на площі Двірцевий почав курсувати громадський транспорт. 7 грудня три трамвайні маршрути повернулись до залізничного вокзалу, а саме вагони, які їздять під номерами 1, 4 та 9. Натомість маршрут номер 6 продовжує курсувати до Скрині. Також до оновленої частини площі почали курсувати автобусні маршрути номер 10, 16, 29, 31, 32, всі 7 нічних та експрес до аеропорту. Впровадження нових технологій. А львівські урологи вперше прооперували пацієнтів із сечокам'яною хворобою, гнучкими ендоскопами одноразового використання. Виконували хірургічні втручання в межах міжнародної конференції. Приїхали на цю подію не тільки провідні спеціалісти України, але й Європи. Ознайомлювалася із сучасними методами лікування і Ірина Цвігун. Сечокам'яна хвороба стоїть на другому місці серед захворювань сечостатевої системи. Ця недуга пов'язана з порушенням обміну речовин, через що у нирках формуються камені. Якщо брати взагалі кількість пацієнтів у урологічних стаціонарах, пацієнти з сечокам'яною хворобою складають десь 45-51%. Тобто це дуже актуальна на зараз така ситуація із цим захворюванням. Чоловіки хворіють в три рази частіше, ніж жінки, і в основному це є чоловіки і жінки працездатного віку, тобто від 30 до 50 років найчастіше хворіють. Ну, так само і діти хворіють, але вони трошки рідше, в них деякі захворювання сечкової хвороби можуть бути зв'язані з аномалією. Захворювання може протікати безсимптомно, але найчастіше воно супроводжується раптовим різким болем у попереку, після чого може з'явитись нудота, здуття живота або ж підвищитися температура. Інфекції сечовивідних шляхів і різні аномалії розвитку, які спричиняють до того, що порушується відток сечі. Порушення обміну речовин найчастіше. Та людина, яка вже один раз мала камінь, в принципі, в 60% буде мати його другий раз. Залежно від щільності, твердості та величини каменя використовують консервативні та хірургічні методи лікування. Десь 10-20 років тому традиційним методом була відкрита оперативна урологія, але завдяки розвитку сучасних технологій цей відсоток зменшується, і на зараз в європейських країнах доля відкритих оперативних втручань складає лише 1,8-2%. Нині оперативні втручання виконують за допомогою малоінвазивних ендоскопічних методів, тобто малотравматичних. А щоб операції проходили максимально безпечно, львівські урологи запозичили метод з використанням гнучких ендоскопів одноразового використання. На Україні, на жаль, таких операцій дуже мало, і хотілося, але це є інноваційний метод, і хотілося, щоб їх було як побільше. Звичайно, вони вимагають відповідної апаратури, відповідних навиків лікарів. І ну, чому всі вчимося і ділимося радо своїм досвідом, вчимося в інших. Тому запросили колег, які вже мають багато напрацювань з того досвіду. Саме тому для обміну досвідом у лікуванні сечокам'яної хвороби у Львові організували міжнародну конференцію, на яку завітали урологи не тільки України, але й Європи та Азії. Ми сьогодні будемо висвітлювати один з найновітніших методів. Це є дроблення ниркових каменів, твердих ниркових каменів з допомогою гнучкої ендоскопії, дроблення лазером. І ми будемо використовувати ендоскопи одноразового використання. Этот метод очень эффективный и очень безопасный среди всех существующих методов. Только там обязательно надо немножко потренироваться хирургом, и он безопасный метод. И самое главное, что никаких разрезов нету. Мы идем через естественные мочевые пути, удаляем все камни, и больной можно выписывать в этот же день или на следующий день утром. Гнучка ендоскопія для України не новинка. Проте до цього часу її виконували обладнанням багаторазового використання. Багаторазовий ендоскоп потребує дороговартісної стерилізації,
і його дуже важко простерилізувати. Тому не кожна клініка має на озброєнні такі системи стерилізаційні. І, власне, одноразовий ендоскоп, він дасть нам можливість уникнути якихось заражень пацієнта чи якихось ускладнень і так далі. Під час конференції львівські урологи на практиці випробовували гнучкі ендоскопи одноразового використання. Для цього підготували 4 пацієнтів, 3 з яких безкоштовно видалили камені за допомогою цього приладу. Як працює цей інноваційний метод, бачили усі присутні через онлайн-трансляцію операції. Давид Берішвілі, Ірина Цвігун, Володимир Студенний. Правда тут. Місцями слави української зброї в Брюховичах відкрили відбудовану Криївку бійців Української повстанської армії. Новий схрон побудували на Круковій горі, на місці, де в 1946 році прийняли свій останній бій з загонами НКВС 3 місцевих упівців. Відновили Криївку завдяки перемозі цього проекту в конкурсі місцевих ініціатив від Львівської обласної ради. До тебе в сни. У Львові відбувся музично-поетичний перформанс, під час якого поезія Анастасії Дмитрук та Аліни Костенко зазвучала по-особливому. Адже гру акторів супроводжувала музика етногурту «Ягоди». Прийшли із хмурим вражень від побаченої наші журналісти, які зараз розкажуть вам про постановку більш детально. Що в нас було? Любові літо? Любові літо без тривог! Улюблені вірші, музичний супровід та дійові герої. Поезія Ліни Костенко та Анастасії Дмитрук на камерній сцені театру Зеньковецької зазвучала по-новому. Так що моя цього говорить слова? Так виникає ніжність, самочинно! Так виникає тиша грозова! До Дня Збройних Сил багато говорили про героїв-чоловіків і майже нічого про тих, хто завжди чекає на них вдома – їхніх жінок. Бачення війни очима жінки, яка ще вчора була щасливою, а вже завтра може стати вдовою, вирішив подати режисер Богдан Ревкевич. У центрі уваги його музично-поетичного перформансу – героїня, яка живе у своїх снах та спогадах. І є ще час для друзів та гостей. Ми хотіли саме передати оцю одиноку жінку, яка лишилася от сама з дитиною. Чоловік помер на війні. От це читається. Ми це не впряму, ми не хотіли так впряму от говорити, от війна, та-та-та. От це просто читається і так поїхав, помер. І сама оця самота, наскільки вона переживає ці кошмари. Тому називається «До тебе в сни». У дійстві не лише присутня прихована сюжетна лінія, а й чимало підтекстів та символів, які впродовж години вміло, ніби клубок, розмотують акторки. З боку жінки показали цю історію. Мужчина в нас, як він, бачите, одні сорочки, це як символ самотності, символ того, що є мужчина, а його немає вже вдома. Тут все на символах, желізна дорога, яка потім ламається, і ця така ява, яка приходить до неї, це якби її відображення, і я не я в полінених віршах. Атмосферності глядачам додавав ще й музичний супровід етногурту «Ягоди». Музика, вона завжди дає сенс, вона завжди наповнює будь-яку роботу акторську, театральну. Вона додає змісту, додає атмосфери, додає енергії. І це, власне, чіпляє глядача. Вона просто підсилює всі ці емоції, всі ці переживання. Глядачі висловили свою вдячність оплесками. Залишилася враженою від побаченого і поетеса Анастасія Дмитрук, вірші якої о той вечір також звучали із уст акторок. Це якесь нове життя моїх віршів. І я сьогодні була свідком його народження. Дуже цікаво впізнавати свої слова там з уст інших акторів. А ще дуже приємно таке поєднання із Ліною Костенко. Я дуже горда від того. І мені це дуже лестить насправді, що наші вірші так переплилися у цій виставі. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут. Це все, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. На цьому ми завершимо випуск новин від наших журналістів. Бажаємо вам тільки хороших подій і приємного вечора.